Сьогодні місяць, як ми почали працювати, і в нас багато новинок, багато змін, багато доповнень, бо почали ми з тим, з чим почали, а вже майданчик наш дитячий оновлений, меню доповнене, і так само є вже можливість така, якщо хтось шукає місце для святкування дня народження, чи іменин, чи дитячих свят, то запрошуємо сюди. Наше меню значно оновилося, у нас багато допрацьованих пунктів. Наприклад, у нас кожен день є сюрприз, тому що от ми рано виходимо, у нас нові смаколики. Наприклад, сьогодні у нас є австрійський пиріг з родзинками, у нас є пиріг з мигдалевою стружкою, мармуровий пиріг. Ще вчора ми про ці пироги нічого не знали. Потім ми вже допрацювали з гофрою і з бургерами. У нас є гофра солена, це з курочкою, з салатом Цезаром. І є гофра солодка з вершковим соусом та з морозом та з сезонними ягодами. Також у нас є бургери з картоплею фрі. Бургери у нас з яловичиною і бургери у нас з курочкою. У нас є багато різновидів кави. Ну, стандартний експресо, ріспретто, американо, американо молоко, американо велике, капучино, лате для всіх поціновувачів кави та чай. Родзинкою нашого кафе є наш власно випечений хліб. Отже, хліб у нас печеться на заквасці без дріжджів, гречаний, сирно-цибулевий, до речі, мій улюблений, білий хліб, з куркумою хліб. Є новинкою зараз, ми розробили гарний хліб, це називається сімейний. Він печеться на основі житньої муки та гречаної муки. А також ми дуже пишаємося нашими круасанчиками, які ми теж власноруч випікаємо. Круасани в нас йдуть з вишнею, з абрикосом, з шоколадом, з заварним кремом, мигдалевий круасан. Без нічого круасан до сніданків, дуже з вишні, дуже запрошуємо. Брат Роберт на неділю, переважно на вихідні, старається нам приготувати десертки на основі різних кремів. Наприклад, тірамісу, панакота. І такою несподіванкою для нас був такий німецький десерт на основі рису. Це був рис з шоколадом. Ну і, звичайно, всіма улюблена піца. У нас є 5 видів піци. Це є маргарита, гавайська, салямі, 4 сири та м'ясна піца. Прошу, заходьте. Інтер'єр нашого соціального кафе значно оновився. Коли ми заходимо у наше кафе, можна відразу побачити серце нашої парафії, наш храм. Далі в нас є такий мотоцикл, потім в нас йде наш мікрорайон Каскад, на якому ми живемо. І збоку ви бачите імена людей, які дуже-дуже намагалися оновити і прикрасити наше кафе так, як могли. Хтось інтер'єр, хтось різними меблями і іншими речами, які допомогли зробити наше кафе таким, яким воно є. Тому всім дякуємо. Просимо! Запросимо!